Компанії з Латвії та Литви допомогли облаштувати модульними лавами київське метро. Їх використовуватимуть під час повітряних тривог як додаткові місця для сидіння або ж як ліжка. Детальніше про те, як балтійський проєкт допомагає створювати комфортні умови в укриттях, розкажемо в сюжеті. Майже 600 модульних лав для київського метро виготовили латвійське підприємство «Фінірієс» та литовський виробник меблів «ДУВ». Ідею встановити лави-ліжка, аби полегшити людям довготривале перебування в укриттях під час тривалих повітряних тривог, запропонував громадський діяч В'ячеслав Редько. У середині листопада я познайомився з вільнюською компанією, яка була на виставці волонтером. Побачив чудову продукцію і виникла ідея. Я знав, хто виробник сировини, тому звернувся до великого латвійського концерну «Фінерієс». Вони нам виділили фору майже на 30 тисяч євро матеріалу. Модульна лава легко трансформується у повноцінне односпальне ліжко, яке витримує вагу до 250 кілограмів. Крім того, ці меблі легко скласти за лічені хвилини. Ця лава-ліжко, так ми її тепер кличемо, витримує 500 кілограмів ваги по центру і 250 кілограмів з краю. Фактично 5 людей зможуть одночасно сидіти, а якщо їх скласти разом і довгий час людина перебуває в укритті, вона може і спати. Це зараз прилаштовано як сідушка, а якщо отак сложити, і зараз ремнями пристегується, з'являється ліжко. Ліжко зроблено по стандартам НАТО. Дуже міцна річ. Бачите? Ні одного шурупа нема. Наразі такі лави розмістили на 18 станціях метро. Зокрема, на Червоній гілці вони є на Академмістечку, Шулявській, Політехнічному інституті, Вокзальній, Університеті, Театральній та Хрещатику. На Синій гілці модульні лави встановили на станціях Голосіївська, Деміївська, Палац Україна, Олімпійська, Площа Льва Толстого, Тараса Шевченка. А от на Зеленій гілці такими лавами оснастили Сирець, Лук'янівську, Кловську, Дружби народів, Позняки та Харківську. Кияни кажуть, що хочуть, аби модульні лави встановили й в інших укриттях. Це круто насправді, тому що я інколи спускаюсь під час повітряної тривоги в метро, коли то ми сидимо чаще всього на полу з подругою разом. Особливо, коли треба чекати і 2-3 години, то ну, дійсно поступаєшся місцям людям похилого віку, в першу чергу, да, там, або з особливими потребами, і ти вже мусиш стояти. То треба просто більше хоча б навіть не трансформерів, а хоча б просто місць для сидіння вже. Я приходила іноді сюди, коли була тривога, щоб зарядити телефон, посидіти у безпеці, але я це роблю дуже рідко. Я зазвичай знаходжусь в школі і сиджу в шкільному підвалі. Організатори проєкту кажуть, що в майбутньому планують встановити модульні лави ще в укриттях шкіл. Катерина Чала, Дмитро Тоненков. Новини «Правда тут».